Активісти Славутського громадського об'єднання «Майдан» опублікували в мережі Фейсбук звернення до голів Нетішина, Славути і Славутського району стосовно вивчення можливостей виходу Славутчини із Хмельницької області та приєднання до Рівненської. Це тема дня. Мене звати Олена Каміняш. Оксана Фіновська перекладає на жестову мову. Працюємо наживо, долучайтеся до розмови. Наскільки можливою і важливою є озвучена щойно ініціатива активістів, спілкуємось із Світланою Пасічник, заступницею начальника управління регіонального розвитку та будівництва Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю, пані Світлано. Добрий день. Ви входите до міжвідомчої обласної робочої групи з підготовки пропозицій щодо адміністративного територіального устрою базового та районного рівнів Хмельницької області. Простіше кажучи, це та група, яка вирішує, скільки районів буде на Хмельниччині і які саме? Ця робоча група була створена в березні місяці відповідно до доручення Кабінету міністрів, але її роль не вирішувати, скільки буде районів в області, а розробити пропозиції та надати Міністерству регіонального розвитку та будівництва України наше бачення майбутнього адміністративно-територіального устрою області. Після цього, чи будуть враховані наші пропозиції, чи не будуть, чи Мінрегіон з Кабінетом міністрів будуть свої надавати пропозиції. Але ви знаєте, що зміна адміністративних і територіальних меж області належить до компетенції Верховної Ради. А хто ще входить до складу робочої групи? До складу робочої групи входять керівники окремих структурних підрозділів обласної адміністрації, представники обласної ради, депутати обласної ради, представники асоціацій органів місцевого самоврядування, а також керівники окремих територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. Це, наприклад, як Національної поліції, Головного управління ДСНС, Держгеокадастру. Це ті структури, які теж впливають на адміністративно-територіальний устрій, вони мають свої представництва в районах області, тому їхня думка також враховувалась в нашій роботі. Співголовами є голова обласної державної адміністрації Лозовий Вадим Миколаєвич, а також голова обласної ради Загородний Михайло Васильович. Ви сказали, що уповноважені цієї робочої групи надавати пропозиції, і от буквально нещодавно, так, ви подали пропозицію в Мінрегіон. Було постанова Кабінету міністрів про затвердження плану заходів другого етапу реформи місцевого самоврядування і децентралізації. І там чітко було визначено, що до 1 червня обласні адміністрації подають на адресу Мінрегіону свої пропозиції стосовно адміністративно-територіального устрою базового та субрегіонального рівня, простіше кажучи, районів. Що ми і зробили? Робоча група засідала двічі. Це було в квітні, а потім в травні місяці. Були розроблені пропозиції спочатку нашим управлінням спільно з представниками структурних підрозділів, і вони надані були на розгляд робочої групи. У цій пропозиції йдеться про яку кількість районів, ймовірних районів, які можуть бути в області? Ми розглядали районування у складі 5 районів. Це які? Це Шепетівський, Староконстянтинівський, Хмельницький, Городоцький та Кам'янець-Подільський. От немає в цьому плані Славутського району, і це обурило активістів Славутського майдану, так вони написали у згаданому на початку зверненні. Один з активістів Анатолій Казіміров прокоментував телефоном, послухаємо. Це ще не звернення до Рівненської обласної ради, але я так розумію, що це перший, мабуть, крок в цьому напрямку. Що нас спонукало до наших таких дій? Ну, по-перше, останні роки, мабуть, ми бачимо, що Славутчина для хмельницьких цих органів обласної влади, взагалі це, мабуть, як щось таке непотрібне. У нас немає ніяких обласних там заходів культурно-мистецьких, спортивних, майже немає. Більшість, мабуть, жителів нашого регіону, якщо виникають більш серйозніші проблеми такі з здоров'ям, то їдуть діагностуватися, лікуватися в Рівне, а не в Хмельницький. Яке значення взагалі для області має Славутський район?
Я хочу не погодитись словами громадського активіста, тому що Славутський район, в принципі, як і будь-який район Хмельницької області, має своє значення, важливе значення. Ми знаємо, що це і промисловий район, і агропромисловий район. І Славутщина одна із перших долучилася до процесів децентралізації. Там були утворені ще в 2015 році великі об'єднані територіальні громади Берездівська та Ганопільська. І міста Нетішин і Славута пробували утворити свої об'єднані громади. На жаль, законодавство на той час не дозволило це зробити. Але Славутщина, от місто Славута – це перший із обласних міст обласного значення, який утворив громаду вже в 2018 році, приєднавши до себе Варварівську сільську раду. І от нещодавно, буквально на днях, відбулася остаточна сесія Нетішинської міської ради щодо утворення Нетішинської міської об'єднаної територіальної громади. Ми знаємо Славуту як активних людей, вони завжди беруть участь у різних заходах, а те, що заходи обласні не проводяться на їх території, то мають вони подавати пропозиції, будуть розглядатися, там теж можна проводити і різні фестивалі, і якісь культурні інші заходи. Якщо ми готові до спілкування, до будь-якого, те, що приєднуватись чи від'єднуватись від Славутського району до Рівненської області, я вважаю, ну, по-перше, це не компетенція обласної адміністрації і обласної ради. А ми це зараз будемо розбирати, про це ще поговоримо. А от ще зацитую фрагмент зі звернення славутських активістів. З відкритих джерел бачимо, що наші міста та район фінансуються по залишковому принципу, йдеться у зверненні. От яка ваша думка з цього приводу? Наше управління є управлінням, яке розробляє пропозиції щодо фінансування об'єктів з Державного фонду регіонального розвитку і субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних громад. Так, з Державного фонду регіонального розвитку значна частина коштів спрямовувалась на Славутський район. Чи Славутський... Чи Шепетівським, який, як ми чули, що є в цьому плані, що він поруч. От якщо порівняти, більше все ж таки коштів на Славутський чи Шепетівський? Я б сказала, що навіть на Славутський все-таки район, да. Там і на Славутський обласний ліцей, і на реконструкції шкіл в районі направлялись кошти. І на розвиток об'єднаних громад вони свої кошти отримували, активно подавали свої проекти, отримували фінансування. В цьому році будуть направлені кошти на дороги комунального значення, і Славутський район в тому числі. Так що я не вважаю, що Славутський район чимось обділили в цьому плані. А от Рівненщина рада була б такому району, сказав нам телефоном голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Мульоренко. Послухаймо. Чесно кажучи, нам приємно чути, що частина Хмельниччини хоче доєднатися до Рівненщини. Це добре. І якщо у нас з'явиться ще один великий бюджетоутворюючий об'єкт, такий як атомна станція, це теж непогано. Але я думаю, що фізично, на жаль, на сьогоднішній день для того, щоб це відбулось, треба вносити зміни на рівні змін до деяких законів, тому що межі областей на сьогоднішній день ніхто не змінює в рамках об'єднання. Це питання треба вивчати. Нас про це поки що не говорять. Це поки що думки активістів в Славуті. В цілому, ну, треба вивчати, це ж не просте питання. Треба слухати думку людей, як вони хочуть в першу чергу. Плюс, знову ж таки, законодавча база, вона на сьогоднішній день не дозволяє це зробити. І одразу ж слово юристі. Що дозволяє закон, нам прокоментувала начальниця відділу Головного територіального управління юстиції Хмельницької області Валентина Кузьмінська. Законні підстави є, але це в компетенції виключно Верховної Ради України. Місцеві державні адміністрації, вони можуть подати свої пропозиції Кабінету міністрів України, але основні узагальнюючі пропозиції саме надає Кабінет міністрів України до Верховної Ради України, і тоді Верховна Рада України приймає рішення щодо зміни меж районів, міст, областей. Якщо є якийсь спір з приводу якраз даного питання, то це питання вирішується виключно судом.
Пані Світлано, чи відома вам думка юристів обласної адміністрації, ради от з приводу от такого от наміру чи пропозиції активістів Славутських? Наскільки я знаю, що сьогодні отримано звернення від активістів в обласну адміністрацію, воно, звичайно, не залишиться без розгляду. Ми зберемо робочу групу, розглянемо його. Я хочу сказати, що Славутська міська рада зверталась вже в цьому році стосовно адміністративно-територіального устрою, щоб саме був Славутський район, а не Шепетівський. І ми на робочій групі розглядали це питання, де зробити адміністративний центр все-таки, Славута і Шепетівка. І дехто був склонний більше до Славути, визнати Славуту, але справа в тому, що, і по-перше, і Мінрегіон бачить Шепетівку адміністративним центром нового укрупненого району. По-друге, в Шепетівці районна лікарня, на яку дуже багато спрямовано коштів, і це центр госпітального округу. А між Славутою і Шепетівкою всього 21 кілометр, тобто не можна зробити ще один адміністративний центр в місті Славута, тому що він в межах 30-кілометрової зони, що не узгоджується з методикою. От сьогодні саме на сайті Славутської районної ради з'явилося звернення вже до голів Хмельницької обласної ради і адміністрації із тим, щоб зберегти Славутський район. Його голова Леонід Радзвилюк сьогодні якраз був в Хмельницькому, і телефоном він сказав, що не бажав би виходити з області. Послухаємо його і продовжимо. Славутчани обурені тим, що буде створений Шепетівський район, і Славутчина, в тому числі і місто Нетішин, попадає на підпорядкування Шепетівського району. Славута сьогодні – це і місто Нетішин, самодостатні міста, які динамічно розвиваються. Це саме можна сказати і про район, тому що на сьогодні створено 4 самодостатні громади, плюс до того всього ще 2 міські територіальні громади, об'єднані Нетішинська і Славутська, вже по факту створені. Тобто ми фактично завершили децентралізацію в районі. Але не це головне, що там децентралізація вплинула. Ну, звичайно, вона впливає на деякі процеси, але те, що район і міста динамічно розвивається останніх уже десь років, ну, менше 15-ти. І видно ці результати. Я не за проміг від'єднуватися від Хмельницької області. Я за те, щоб залишитися в складі області, але центром районним Славуті. Я сьогодні був у губернатора, був голови обласної ради, поставив їх до відома, завіз свій лист разом із тим листом, що мені поступив. Ви раніше сказали, що голова обласної адміністрації і голова обласної ради є співголовами от робочої групи, от членом якої і ви є. Як відреагували на звернення? Звернення направлено в структурні підрозділи спочатку для розгляду, збору інформації, матеріалів. На підставі цього буде призначено засідання робочої групи, і там, де ми обговоримо вже цю ситуацію, розглянемо ще раз пропозиції славутчан. Але хочу сказати, що і Славута, і Нетішин залишаться містами обласного значення в будь-якому випадку. Чи буде Славута адміністративним центром, чи Шепетівка адміністративним центром. Статус міста обласного значення при цьому не втрачається ні в якого міста. І вони також будуть і в подальшому розвивати. Що значить укрупнення районів? Це тільки те, що от в якомусь із центрів, адміністративних центрів району буде існувати районна державна адміністрація працювати. А все інше залишається в такому самому вигляді, як воно і є. Тобто зменшується структура районних адміністрацій, не буде вже 20 районних адміністрацій, а буде 5 районних адміністрацій. Або якщо нас не послухають в Кабміні, то буде 3 районних адміністрації. Але міста так само розвиваються, їхній потенціал залишається, ніхто від них нічого не буде забирати. Межі районів проходять по межам територіальних громад, тобто так, як громади утворені, так воно і буде. Хоча в Мінрегіоні пропозиції є іншого розподілу об'єднаних територіальних громад, з якими не згодні на даний час. Але це тема іншої розмови. А от для містян і селян от тих районів буде мати, яке буде мати значення, коли, наприклад, центр району буде не в Славуті, а в Шепетівці?
Хочу сказати, що адміністративні послуги наближаються до мешканців сіл і міст. Це основне завдання децентралізації державної влади. У всіх об'єднаних громадах створені центри надання адміністративних послуг. І мешканцям, в принципі, немає такої потреби їхати в район, отримувати якусь довідку, чи отримувати пенсії чи інші послуги соціальні, освітні послуги всі отримують на місці. Послуги охорони здоров'я першого рівня отримуються на місці. Тобто, кажуть, що в містах розташовані територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади. Це, наприклад, суд, прокуратура, Держгеокадастр. От якщо комусь ці послуги треба, то, звісно, прийдеться їхати в Шепетівку або в Славуту. Але ж ці структури так само залишаються в тій же Славуті? Це вже будуть вирішити, бо, наприклад, на даний час і в Славуті, і в Шепетівці майже рівна кількість представництв центральних органів виконавчої влади. От тому як буде в подальшому створюватись структура, чи вона буде змінюватися, вже будуть вирішувати в міністерствах, відомствах, а потім вже в нас повідомляти, де будуть розташовані. У тому згаданому зверненні славутських активістів серед іншого просять повідомити юридичну і практичну сторони проведення місцевого референдуму, опитування тощо. Це, цитую, «поглиблено вивчити громадську думку про вихід з Хмельницької і приєднання до Рівненської». А коли можуть розраховувати на відповідь стосовно цього? Від кого це залежить? Я думаю, що це залежить, відповідь надамо так, як згідно всіх нормативних актів, на звернення дається місяць надзвичайне, тобто ми розглянемо. Якщо буде потреба більшого, більш детального розгляду, значить дамо проміжну відповідь, будемо розглядати більш детально. Але в будь-якому випадку протягом місяця люди отримують відповідь на своє звернення. У квітні про трансформацію районів ми говорили з директором Інституту громадянського суспільства Анатолієм Ткачуком. Він наголосив на доцільності 3 районів. І все, нагадаємо. Щоб зрозуміти, скільки в Хмельницькій області буде районів, треба просто подивитися на карту Хмельницької області. От зараз там все ясно. Скільки може бути? 3. Тому що тут є 3 домінуючих центри – Кам'янець, Хмельницький і Шепетівка. Все. Іншого нема. Можна, звичайно, там різними фокусами, там лобізмом пробувати робити по-різному. Але це все буде схема, яка не буде життєздатною. І за деякий час, навіть якщо вона пройде, її треба буде відкрутити назад. Ми скільки би не говорили, Кам'янець не пересунеш, Хмельницький не пересунеш, Шепетівку не пересунеш. Всюди є залізниця, всюди є автошляхи, всі ці міста є домінуючими над усіма рештами. Цілком природно. А ви сьогодні згадуєте про те, що в пропозиції йдеться про 5 районів. Члени робочої групи чим обґрунтовують необхідність от 5 районів? Ми розглянули на цьому ж засіданні пропозиції Мінрегіону стосовно 3 районів. Там передбачається, от як сказав Анатолій Федорович, 3 райони, причому Хмельницький район передбачається з кількістю населення понад 600 тисяч, а 2 інших райони – 300 тисяч і 290 тисяч. Тобто, виходить, домінуючий Хмельницький район. І відстані від міста Хмельницького, наприклад, до крайньої точки Теофіпольського району там, чи Віньковецького, це понад 80 кілометрів, тобто втрачається вже та золота година от доїзду, наприклад, швидкої чи 30-хвилинний доїзд до пожежної машини. І крім того, ми хотіли би все-таки бачити розвиток ще кількох міст, економічний, соціальний розвиток. Тому от запропонували ще Староконстянтинівський і Городоцький район, щоб було 5 районів. Тут і врахували вже, воно, виходить, більш рівномірно розподілено і по території, і по кількості населення, і по кількості
об'єднаних територіальних громад в межах цих районів. От тому така наша пропозиція, саме 5 районів. Тут враховувалась і наявність доріг з твердим покриттям, і історичні зв'язки між регіонами, між районами чи населеними пунктами. Це все враховувалось, в тому числі врахували і пропозиції Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, врахували думку поліції. От, тобто, виходячи з таких принципів, а дійсно, чому от вибрали Шепетівку, як вже от сказав Анатолій Ткачук, все-таки це великий залізничний вузол, транспортні шляхи проходять, Шепетівка також по населенню більше Славути, ну і, як я вже говорила, це центр госпітального округу. Якщо порівняти з сусідніми областями, з приблизно такою ж кількістю населення, як на Хмельниччині, там Тернопільська, Рівненська, наприклад, які у них пропозиції, скільки вони планують? Знаєте, я цікавилась от в інтернеті цим питанням. На жаль, я не знайшла. Знаю, що по Тернопільській області, хоча вона менша за площею, як Хмельницька область, але там пропонувалось 4 райони, але вони вирішили не надавати свої пропозиції на Міністерство регіонального розвитку, ну, от наскільки я прочитала. І навіть там прийнято рішення, що поки не буде затверджений закон про засади адміністративно-територіального устрою, вони свої пропозиції давати не будуть. Дякую. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір вам. Це Славута. Мене звуть Віктор. Я хотів би задати таке питання. Якщо ви хочете, щоб ми остались, я на російську мову перейду, мені так легше. Якщо ви хочете, щоб Славута осталась в межах Шепетівського... Алло. Да, ми вас чуємо. Тільки лаконічніше, будь ласка. Добрий вечір вам. Це Віктор, місто Славута. Я перейду на російську мову, мені так... Ми це все вже чули. Будь ласка, формулюйте своє питання. Ми вас чули. Так, питання такого роду. Якщо ви хочете, щоб ми перейшли під порядкування міста Шепетівки, районний центр, так? У нас місто... Хмельницьком и Славутой нет железнодорожного сообщения. Так. Дорога у нас между Славутой и Шепетовкой в ужасном состоянии. Ее никто не ремонтирует. Теперь я вам скажу еще такую вещь. Теперь я вам еще скажу такую вещь. Почему у вас есть элемент коррупции? Потому что есть такой народный депутат Грера. И видно, что он пытается городок сделать районным центром. То, что у вас идет вообще в разрез здоровому гнузду. Взять Староконстантинов и городок – это совершенно разные два места. И взагалі. Я хотів би, щоб обласні державні адміністрації були сокращені. Вони не нужні, вони просто нахлебники у народу. Ми вам дякуємо за ваш коментар. У нас лічені хвилини до завершення. Прошу буквально ваш коментар стосовно того. По-перше, народний депутат Герега не є членом робочої групи, ніяких пропозицій від нього не знаходило. Я хочу сказати, що такий поділ на 5 районів нами запропонований тому, що наша область має специфічну конфігурацію. Вона витягнута з півночі на південь, тому її якось зробити межі по-іншому не виходить. Або от горизонтальними такими межами більш-менш, або іншого варіанту немає. А що ще прокоментувати? Дорога між Славутою і Шепетівкою, звісно, у нас не тільки одна ця дорога в поганому стані, вони всі будуть ремонтуватися, якби тільки у нас коштів на все хватило. І на завершення, коли буде остаточний план районів, коли буде ця друга черга децентралізації? Це залежить від нового складу Верховної Ради, як тільки вони приймуть закон про адміністративно-територіальний устрій, а потім вже будуть розглядати і районування. Але уряд стверджує те, що вибори в місцеві органи
самоврядування мають вже пройти на новій територіальній основі. Тобто в 2020 році, в жовтні місяці десь мають бути вибори, і до того часу має бути завершено і перший, і другий етап децентралізації. Я вам дякую, пані Світлано. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати. Час нашого ефіру добіг кінця. Всім гарного вечора. Зустрінемось уже завтра з новою темою. Чекатиму вас тут же. Нехай щастить.